Геологи перевіряють територію ландшафтного заказника та Овтровий степ, що поблизу Галущинецького кар'єру. Доктор геологічних наук з Рівного Віктор Мельничук каже, перевіряють цю територію за карткою первинного обліку, яку надало підприємство «Тернопільський кар'єр». Ми керуємося карткою первинного обліку природоохоронних об'єктів. Це картка первинного обліку геологічного пам'ятка природи місцевого значення Останці Сарматського моря, як надало управління екології природних ресурсів Тернопільської адміністрації. Вказано в цій карті первинного обліку, що дуже важливо, географічні координати. Північно-західна точка крайня його знаходиться отам нижче. Докторка геологічних наук з Києва Катерина Деревська каже, територію заказника підприємство не пошкодило. Жодні антропогенні чинники не вплинули на них, не вибухова діяльність не була ніколи проведена, не якісь там шурфи або там якісь штольні, ніхто нічого ніколи тут не копав. На публічній кадастровій карті зеленим позначена геологічна пам'ятка останці Сарматського моря, розповів голова громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк. За його словами, ця пам'ятка зараз знищена. Вона є частиною кар'єру. Катерина Деревська каже, цю ділянку в кар'єрі перевіряти не будуть. Я не планую, тому що немає сенсу, нема координатів, нема. У нас є первинна інформація, яка значно важливіша. Тобто у нас є паспорт офіційний цієї ділянки, який наданий Тернопільським управлінням екології. Тобто ми спираємося на офіційний документ. Ми запитали, для чого проводили цю перевірку, в голови правління Тернопільського кар'єру Ігоря Свідерського. Ми хотіли встановити фактичне розташування цього об'єкту, в якому він стані і його значимість. Наразі ми не можемо так робити висновки, які зробили вже громадські організації та інші в інтернет-виданнях. Знімати кар'єр нам не дозволили. На запитання, чому, Ігор Свідерський відповів так. Ми допустили вас згідно вашої інформації і згідно паспорту останці Сарматського моря. Якщо буде якась інша, для чого зараз складна ситуація, така незрозуміла, відніша ситуація нескладна, і створювати, давати якісь лишні поводи для цього, якісь, не знаю, для обсудження або ще щось. Давайте будемо покрочно. Розглянемо цю ситуацію, будемо потім по крокам іншу ситуацію. Геологічна пам'ятка останції Сарматського моря задокументована в обласному управлінні екології і має паспорт, каже заступник начальника управління Ігор П'ятківський. За його словами, за цими документами підприємство до них не зверталося. Чоловік показує на публічній кадастровій карті межі знищеної пам'ятки та ландшафтного заказника, які перевірили геологи. Каже, це два різні об'єкти. Зеленим кольором північні стінці, тобто стінка північної дахної експозиції, яка пройде паралельно дорозі Тернопіль під Волочиськ. Заказник починається далі, південніше. От кар'єр закінчується, і зразу за кар'єром починається ландшафтний заказник. Дорога значення Товтори степ, він тягнеться такими відрогами вздовж на південь. От практично до піонерського табору колишнього, а тепер табор відпочинку для дітей у селі Колодіївка. Голова громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк розповів, перевірити, чи знищена пам'ятка останції Сарматського моря, має Держекоінспекція і Держгеокадастр. Держекоінспекція відповідає за дотримання природоохоронного законодавства і може складати акти і писати протоколи. Держгеокадастр може складати акти і протоколи по дотриманню земельного законодавства. Держгеокадастр – це єдиний державний орган, який компетентний сказати, де ж межа того об'єкта. Мали провести перевірку Держекоінспекція і Держгеокадастр, запросивши з собою Департамент екології обласної адміністрації. Будь-яка інша третя організація, четверта, не має жодного сенсу. Нагадаю, громадська організація «Українська природоохоронна група» повідомила, що підприємство знищило пам'ятку останції Сарматського моря, якій приблизно 5 мільйонів років. Члени громадської організації звернулися в Держекоінспекцію та Держгеокадастр, розповів Олексій Василюк. Останці Сарматського моря – це вапняки з рештками водоростей, молюсків та коралів, які знаходяться на території Тернопільської, Хмельницької та Львівської областей. Частина пам'ятки розташована в Галущинецькому кар'єрі під Волочиської громади. Там її площа гектар, розповів заступник начальника обласного управління екології Ігор П'ятківський. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.